Друзі, всім хеллоу, ви на каналі Глібас. І, мабуть, деякі з вас думали, що це нове відео про продовження мод Hello Neighbor, який ми проходили в прошлому випуску. Ну ні, сьогодні я захотів поговорити трошки про друге. Сьогодні я вам розкажу про 20 теорій по мотивам ігри Hello Neighbor 3, яка ще не вийшла. Поэтому постав лайк, підпишись на канал, щоб не пропустити такі цікаві нові відеоролики. Поэтому не буду вас затримувати. Поїхали! Let's go! І перша теорія – це теорія про часові петлі. За цією теорією, Рейвенбрукс існує в часовій петлі, створений через експеримент сусіда або сторонньої сили. Кожного разу, коли гравець програє або повертається в будинок, цикл перезапускається. Петерсон усвідомлює повторення і з кожним циклом стає більш агресивнішим, бо пам'ятає минулі спроби героя втекти або вернутися. Він не зло, а просто виснажений чоловік, який мільйон разів пережив одні й ті самі події. Друга теорія – це сусід став як жертва експерименту. У підвалах сусіда прихована лабораторія, де колись проводили психологічний експеримент, спрямований на виклик штучних страхів. Петерсон пройшов через низку процедур, які мали викоренити його фобії. Але натомість відкрили доступ до темного виміру. Відтоді він бачить монстрів, хаотично поводиться і намагається захищатися від загроз, яких інші не бачать. Третя теорія – будинок як живий організм. Будинок реагує на емоції. Коли сусід відчуває страх чи злість, стіни спотворюються, з'являються нові кімнати, а старі зникають. Гравець фактично проходить крізь матеріалізовані спогади Пітерсона. Сам будинок – відображення його душевного стану. Хаос, провина і втрата дітей. Четверта теорія – діти – ключ до сюжету. Головна таємниця полягає не в самому сусіді, а в дітях, які стали жертвами невідомої сили. Сусід не ховає їх, а він їх шукає. Він вірить, що вони застряли між світами і намагається створити портал, щоб повернути їх. Тому його поведінка стається дивною. Він зберігає речі дітей, будує конструкції та годинами слухає щось в підвалі. П'ята теорія – пам'ять як зброя. Гравець не блудить у реальних місцях. Він перебуває в пам'яті сусіда. А вороги – це травми. Кожна кімната – спогад. Завдання гравця – розкрити правду. Але він одночасно знищує спогади Пітерсона, роблячи сусіда ще небезпечнішим. Шоста теорія – сусід знає про гравця. Петерсон ламає четверту стіну. Він реагує на те, що гравець робив у минулих частинах. Наприклад, може одразу йти в ті місця, які гравець зазвичай перевіряє. Він стає розумнішим з кожним проходженням, бо запам'ятовує патерни гравця. Таким чином, сусід сприймає гравця як справжню загрозу своєму плану врятувати дітей. Сьома теорія – таємна організація в місті. У Рейвенбрукс є організація, що спостерігає за аномаліями. Вона знала про експерименти в будинку сусіда, але не зупинила їх, бо хотіла дослідити вплив страху на людську психіку. Сусід утік від них і тепер ховається. Деякі персонажі третьої частини, їх агенти, замасковані під місцевих. Восьма теорія – маски як символ подвійної особистості. Маски ворогів відображають різні сторони особистості Пітерсона. Агресивність, страх, бажання захищати. Коли гравець знімає маску з ворона, у сюжетному сенсі, він розкриває частину правди про внутрішній світ сусіда. Дев'ята теорія – гравець майбутній сусід. Поступово герой переживає ті ж події, що колись пережив Пітерсон. Місто відриває його від реальності, а страхи починають матеріалізуватися. У фіналі герой стає ізольованим, переходить на темний бік і втрачає зв'язок з реальним світом, перетворюючись на нового сусіда для майбутніх дітей героїв. Десята теорія – будинок приховує паралельний вимір. Підвал – це портал. Це не традиційний вхід у темну кімнату, а доступ до світу спотворених емоцій. Там живе істота, створена зі страху сусіда. Вона може змінювати простір і заманювати людей. Сусід намагається утримати її, а гравець мимоволі заважає. 11-та теорія –
Піщана людинка – прояв провини. Монстр з піску – це уособлення того, що Пітерсон не зміг захистити дітей. Пісок символізує час, що спливає. І кожного разу, коли вона з'являється, сусід неначе бачить пісочний годинник, нагадування про свою провину. 12-та теорія – сусід захищає когось. Ще одна версія – у будинку є третя істота. Небезпечна, розумна, агресивна. Сусід знає про неї і намагається не допустити, щоб вона вийшла назовні. Тому він ловить гравця, бо боїться, що той зруйнує бар'єри, які стримують монстра. 13-та теорія – секретні печери під містом. Під Рейвенбрукс ціла система печер, що існувала задовго до появи міста. Місцеві легенди кажуть, що там живуть відлуння страхів людей. Будинок сусіда стоїть просто на одній із таких порожнин. Аномалії в підвалі – результат контакту людини з печерною енергією. 14-та теорія – головний герой має надприродний дар. Герой бачить розриви реальності, місця, де пам'ять людей проявляється фізично. Тому він може проникати в спотворені світи. Сусід ненавидить його не через вторгнення, а через страх. Герой може побачити те, що Петерсон приховує навіть від себе. 15-та теорія – антагоніст не один. Петерсон – лише перший страж. Є інші люди, які також піддалися впливу темної сили, що живе в місті. Кожен із них отримав свого внутрішнього монстра. Гравець стикається з ними поступово, розкриваючи мережу людей, які контролюють різні районні об'єкти – школу, музей, завод. 16-та теорія – сонна хвороба як причина подій. Місто уражене хворобою, яка стирає межу між сновидінням і реальністю. Люди бачать нічні кошмари наяву. Петерсон хворіє найсильніше, тому навіть не розрізняє, хто є реальним ворогом, а хто ілюзією. Гравець теж заражений, через що інколи бачить спотворений світ. 17-та теорія – місто як пастка. Рейвенбрукс неможливо покинути. Люди, які намагаються виїхати, повертаються назад тим самим шляхом, навіть не помітивши цього. Місто живиться страхом мешканців. Сусід знає про пастку і намагається знайти слабке місце, щоб звільнити свій дім і дітей. 18-та теорія – предмети з минулих частин. Підсказка. Плюшеві іграшки, ключі, картини – усі ці предмети формують прихований код. Зібравши їх, гравець може відтворити трагічну історію Пітерсона. Це натяк на те, що в грі існує справжній фінал, який поки що не відкритий. 19-та теорія – сусід створив машину спогадів. Підвал містить апарат, здатний відтворювати сцени з минулого. Петерсон використовує її, щоб знайти момент, коли він міг урятувати дітей. Але машина спотворює погади, створюючи монстрів і пастки. Саме тому простір підвалу нелогічний і мінливий. І остання 20-та теорія – фінал. Це симуляція. Весь сюжет Hello Neighbor 3 – тестова модель штучного інтелекту, що вивчає поведінку людей у ситуаціях страху. Гравець не герой, а тастер, який перевіряє реакції системи. Сусід теж штучно створений персонаж, що постійно навчається. Ну що, друзі, дякую, що подивилися це відео. Набираємо 10 лайків, я випускаю нове відео. Ну і на телегу не забудь підписатись. Всім па-па!